Америка. Чувак собі купив таку паляняку, по-українськи сказано, прикріпив доверху до машини. Та й все, йому там все одно, він собі поїхав. То в нас там треба прицепа. А тут все одно. Тут це нормально. Тут будь-який другий може гіпсокордон чи ту саму терсоплиту на кришу прикрутити, і це нормально. Ніхто не переживає, тими машини, не машини. От, все, він собі поїхав.